В ночь на 28 февраля сотрудники Службы безопасности Украины задержали главу гражданского корпуса «Азов-Крым» Станислава Краснова и его девушку Оксану Шелест. Краснова подозревают в незаконном хранении оружия. Пан Краснов разом з Шелест були затримані на автозаправці одразу після закладення тайника схорону біля села Щасливе на трасі Київ-Харків. Краснов намагався після закладення тайника втекти з місця, і він чинив опір правоохоронцям. В качестве доказательства закладки тайника СБУ демонстрирует запись якобы с видеорегистратора автомобиля Краснова, на которой двое мужчин и девушка говорят о сумках и пластиде. Таймер с указанием даты на съемке отсутствует. Как заявляют в СБУ, в тайнике была найдена пластиковая взрывчатка в тротиловом эквиваленте около 42 килограммов, 10 детонаторов и гранаты. По словам руководителя аппарата главы СБУ Александра Ткачука, Станислав Краснов оказывал сопротивление, и правоохранители были вынуждены применить силу. Однако родители Оксаны Шелест утверждают, что задержанных целенаправленно избивали. Побили зразу, потім затягли в якусь посадку, ну і в посадці вже, ну так як побачили, що вона дівчинка, то дівчинку вже так тільки пару раз ногою по голові. А Стаса били дуже-дуже сильно, просто, ну так як дочка розказала, з обличчя зробили місиво. Адвокат Андрій Мамалига, со слов Краснова, говорить, що правоохранители питали Стаса в лісу около 7 часов. На Станіславу нема живого місця. Весь в синцях, побитий, всі ноги, вся голова, тобто, ну і, власне, шокований від почутого. Мова йде про те, що на сьогоднішній день Станіслав обвинувачується нібито по статті 263, це незаконне там зберігання зброї. Все відбувалося, власне, вчора на Бориспільській трасі біля автозаправки «Сакар», де невідомі особи без розпізнавальних знаків з автоматичною зброєю. Його спочатку затримали, потім зв'язали руки, ноги, очі скотчем, затягнули в ліс і біля 6 годин катували, вимагаючи від нього визнати, що він неподалік заховав зброю. Краснов в своем заявлении также говорит о пытках и угрозах. И не только ночью в лесу. Его пытали уже в здании СБУ до 10 утра, пока не приехал адвокат. Ніяких питань з будь-яких злочинів мені не задавали, а тільки казали, що мене вб'ють, що через наш Майдан одні проблеми, що всі добровольці, зокрема батальйон ОУН, злодії та мародери, не воювали і всіх потрібно винищити. Після цього мене привезли на Володимирську, де приблизно годину ще катували до приходу адвоката, ставили на розтяжку та били, коли я падав, ставили навколішки та притискали голову до підлоги, примушували швидко рахувати, якщо я збивався, то знову били. СБУ инкриминирует Станиславу Краснову незаконное хранение оружия, часть 1 статьи 263 Уголовного кодекса. Однако на брифинге представитель службы Александр Ткачук заявляет, есть данные о якобы подготовке Красновым убийства активиста блокады Крыма, а гражданский корпус «Азов-Крым» был одним из участников акции. Кроме того, по данным СБУ, Краснов связан с российскими спецслужбами. Краснов безпосередньо передав російській стороні списки полку «Азов», а також у період з 10 по 13 лютого перебував останній раз у Республіці Білорусь, де зустрічався зі своїм російським куратором. На зв'язку російської сторони Краснов перебуває з 2014 року. І під час цієї останньої зустрічі в тому числі обговорювалися питання, пов'язані з можливим використанням тієї вибухівки, яка була вилучена у передмісті Києва. Несмотря на тяжесть вменяемых Краснову деяний, подозрение объявлено только по одной статье Уголовного кодекса – за незаконное хранение оружия. Это уже не первое производство, открытое СБУ в отношении Краснова. В 2014 году во время Майдана на съемной квартире, где жил Станислав и его друг Александр Костенко, сотрудники СБУ нашли оружие. Это дело уже расследовано, однако судебного решения по нему нет. Суд уже трижды возвращал его следователям СБУ, указывая на нарушения в обвинительном заключении.
Тем временем второй фигурант этого дела Александр Костенко был осужден в оккупированном Крыму на 3,5 года за якобы причинение вреда здоровью сотрудника «Беркута» в феврале 2014 года на Майдане в Киеве и хранение составных частей оружия. Самого Краснова так называемая прокуратура Крыма считает сообщником Костенко и обвиняет в участии в правом секторе и экстремизме, а также якобы пытках над сотрудниками «Беркута» в Киеве. В дом к родителям Краснова в Крыму силовики неоднократно врывались с обысками и вызывали их на допросы. Сейчас они находятся попросту в заложниках у оккупационной власти под подпиской о невыезде. Станислав Краснов неоднократно заявлял о готовящемся на него покушении или сфабрикованном уголовном деле. В своем заявлении из СИЗО «Сейчас» он называет все происходящее российским заказом. Я вважаю, що все, що зі мною сталося, це результат репресій проти добровольців та майданівців, а також виконання прямого замовлення на моє усунення з боку Росії, оскільки там на мене заведено 4 кримінальних провадження, і так звана прокурор Криму Поклонська неодноразово обіцяла, що розбереться зі мною.